Як затяжні дощі позначаться на врожаї в області? Це тема дня. Мене звати Олена Кимінеш. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Усіх вітаємо. Будемо прогнозувати врожай із начальницею навчально-консультативного відділу Департаменту розвитку промисловості та агропромислового комплексу Хмельницької обласної державної адміністрації Вандою Сердюк. Добрий вечір. А погоду спрогнозуємо телефоном із завідувачкою сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люсею Ковалишиною, але то дещо згодом. А з вами, пані Вандо, починаємо вже прогнозувати. От яке значення має червень для дозрівання сільгоспкультур на полях? Дуже велике значення має не тільки червень, взагалі всі літні місяці, особливо для озимих культур. Це дозрівання, це колосіння, закладання зерна. Можна прорахувати вже певну урожайність. Для ярих культур це активна вегетація, це наростання зеленої маси і теж по загальному обсягу, по стану цих рослин ми можемо прогнозувати вже певну урожайність. Ну, хочу сказати спочатку, що область закінчила посів ярих культур. Вся посівна площа в цьому році складає десь в межах 1 200 000 гектарів. І хочу сказати, що за роки статистичного обстеження такої великої посівної площі в нас ще не було. Найбільші площі в цьому році в нас займає кукурудза, це майже 270 тисяч гектарів. На другому місці це озима пшениця, 240 тисяч гектарів. Крім того, крім цих культур, високу питому вагу в структурі посівних площ має соя, соняшник, картопля, овочі та решта зернових культур ранньої ярої групи. І з чим це пов'язано, що збільшились так площі? Справа в тому, що, як я вже неодноразово казала, що сільське господарство – це бізнес, такий самий бізнес, як і всі інші. Тому господарства стараються садити, а при чому, що господарства всі мають, практично всі мають вони приватні, ми не можемо диктувати їм, що сіяти, вони сіють те, що їм вигідно. І те, скільки вигідно. І наскільки вигідно ці культури, а ці культури, які я перерахувала, вони постійно рентабельні, вони мають стабільну ціну вже протягом багатьох років, і вони, з них можна отримати саме великий зиск, саме витворюючи ці культури. А от пригадаєте, чи давно настільки вологим був червень? Ну, ви знаєте, цей рік аномальний, по всьому аномальний, адже зима була без морозів, хрещення було без льоду, а весна була суха і холодна. Я вважаю, що я просто не можу зараз сказати, але раз в 5-7 років в нас випадають от такі погодні умови. Разом з тим, десь я читала нещодавно, що такого червня з такою кількістю опадів не було вже 70 років на Україні. Але разом з тим, що ми кожен раз стикаємося з певними аномаліями. Але якщо вирощуються культури згідно диктатури технології, якщо там вчасно все вноситься, якщо проводяться певні роботи по догляду, якщо підживлюються культури, можна ризик втрат знизити практично до мінімуму. Тому для великих, наприклад, підприємств, великих агрохолдингів, які б там не були катаклізми, так скажемо, вони не несуть за собою великих проблем. А от ми поспілкувалися з представниками якраз невеликих аграрних підприємств. От як дощі позначились на
позначаються зараз на культурах, які вони вирощують? Ми поцікавилися у аграріїв із протилежних частин області, із південної і більш північної. Ігор Гай керує господарством у Кам'янець-Подільському районі. Він надіслав нам і фото, і відео результату злив на полях. І от що розповів телефоном. Вплив природи на культури почався не так з затяжних дощів, більше ці, звичайно, негативний вплив, як з кінця лютого. Почалося з того, що в нас зима була безсніжна і тепла. Рання весна спровокувала відновлення вегетації. Постраждали фактично посіви озимої пшениці від 4 заморозків, які були у березні-квітні місяці. Тоді, коли рослинка вже знає, що це вже позитивні плюсові температури, і тут пішли в нас мінус 6 було, мінус 8 температура на поверхні ґрунту, і цим самим культури фактично сильно зрідилися, густота зменшилася в 3 рази. Ну і тепер, буквально позавчора, у нас в районі, якщо говорити, що річна нормальна норма опадів, це десь 560-670 міліметрів опадів має бути, то я вам скажу так, що позавчора в нас випало в Гаврилівцях, Ходорівцях 110 міліметрів. Тобто це 20% річної норми. І це одночасно, буквально за 2 години. Тому це не могло не відобразитися на стані посівів і, відповідно, частину посівів було повністю змито. Якщо от можна видивитися на фотографіях чи на відео, коли сьогодні маємо 25, вже 2 дні пройшло, і ще стоїть вода десь біля 20 сантиметрів, в полях стоїть вода, вона просто, земля не в змозі сприйняти таку кількість, велику кількість одночасно води. І відповідно, ну вже в цю пору, в принципі, пересівати важко, що говорити про пересів, тому що можна, звичайно, говорити про гречку як культуру, але коли ще відійдеться земля, щоб можна було зайти в поле. Найбільш тільки, ви знаєте, такий парадокс, якщо говорити про весну і зараз, отже літом почалося, да, то весною вистояли, як не дивно, гірші посіви пшениці і кращі посіви ріпака, якщо говорити про заморозки. Да? Тобто там, де були гірші посіви, вони сьогодні краще виглядають в пшениці. І навпаки, деякий ріпак був пересіяний, якщо він був слабий, якщо він пізно зійшов осінню, тому його треба було пересівати кукурузою, часовою чи соняшником. Що стосується зараз дощів, то, звичайно, більше себе краще почуває ріпак, оскільки в нього більше вегетативної маси зараз, і він витримав, коренева система в нього дуже потужна, дуже потужна. Що не можна говорити, звичайно, про соняшник, про сою, були змиті посіви. Частину, коли в нас були гради, проходили неділю назад, то збило повністю, є поля по 70, по 25, по 60 гектарів, вибило повністю сою, листову поверхню. Тобто, надіятися на якесь відновлення вегетації, звичайно, потрібно, але того урожаю, ну, як мінімум 50% того урожаю вже не буде. Почули, що ріпак непогано вистояв. А які ще культури, от які культивуються в нашій області аграріями, є більш стійкими от в таку погоду дуже дощову? Ну, по-перше, це озимі культури, так само як ріпак, які були посіяні ще з минулого року, і на сьогоднішній день вони мають потужну кореневу систему, тому вони здатні перенести такі, ну, такі дощові маси. А, ну, по-друге, це ярі культури, які теж були рано посіяні і встигли розвитися до такої, ну, до такого стану, що вони можуть протистояти стихії. А щодо тих культур, які були пізно посіяні, то, ну, велика вода може їх замолити, вони можуть, ну, прикоротити свій розвиток. А є такі культури, яким от ця велика вода навіть на користь? Рис. Рис у нас не вирощують. Ні, я не можу сказати. Справа в тому, що для того, щоб культура розвивалася активно, розвивалася ефективно, потрібно, ну, мати, ну, в ґрунті аерацію. Потрібно, щоб до кореневої системи був надходження кисню повітря. Тому велика вода, в принципі, ну, шкодить
всім культурам, особливо в тому випадку, якщо вона стоїть на полях, як показував Ігор Віталійович. Разом з тим, що я хочу сказати, ці опади, які були в нас, вони були локальні. Да, в Кам'янці-Подільському це дійсно проблема, вона прирівнюється до надзвичайної ситуації, дуже, дуже велика кількість опадів. Але в інших районах, наприклад, опади були в межі норми. А крім того, якщо врахувати те, що все-таки зима була дуже суха, і метровий шар ґрунту плодоносний був абсолютно сухий, то ці дощі, в першу чергу, вони покращили вегетаційний стан рослин. Ще хочу уточнити, бо Ігор Гай зауважив, що поля, на яких знищено посіви, ще можна пересівати гречкою. Пізніми культурами, так. А практикується вирощування гречки у нас в області? Практикується, бо правда. Пасічники з року в рік нарікають, що мало. То наскільки так, це поширена гречки, культура? Гречки, якщо раніше, ще, наприклад, 10, там, навіть 8 років тому назад, в нас в області стабільно вирощувалось десь в межах 30-35 тисяч гектарів гречки, то починаючи десь з 2015 року ці показники постійно падають. І в цьому, та і в минулому році, так і в цьому році гречка висіяна на площі всього 7 тисяч гектарів. І, на жаль, половина цієї гречки – це, в першу чергу, це господарство населення. Це домогосподарства, сільгоспідприємства не люблять гречку. Чому? Гречка є заручником своєї низької врожайності, бо навіть при дотриманні всіх технологічних вимог максимум з гектара гречки можна отримати десь 15 центнерів, це 1,5 тонни. Тому краще… Якщо порівняти з пшеницею, наприклад, то це скільки? Чи з тою самою кукурудзою, наприклад, пшениця – це для нас вже норма, це 5 тонн. Кукурудза для нас норма – 9 тонн з гектара. Тому гречка своїми 1,5 тоннами, вона просто не конкурентно спроможна. Представник агрофірми з Білогірщини Валентин Лосовський розповів, що значні опади додали клопотів і додаткових затрат. Дивимось і продовжуємо з вами розмову. Дощі, подекуди град, злива з грозою, вони все-таки нам додало певних клопотів, ми не надюгували, тому що особливо в низовинах, де нас постійні культури, стояла вода і вона не допускала кисень до рослинок, тому як будуть розвиватися вони, ми ще не знаємо, але будемо вводити всі кваліфіковані роботи, щоб зберегти врожай. Подекуди приходилося зупиняти роботи по веденню агрохімічних засобів, тому що коли йдуть дощі, це неможливо робити, тому що не йдуть особисті засоби захисту до рослинки, захистять від шкідників, від збур'янення. Багато всіх цих процесів ми повторяли, це додало нам певних затрат в господарстві і не лише нам. Ось град, який спостерігався всередині, особливо всередині місяця цього червня, він пошкодив деякі рослини, такі як, наприклад, цукровий буряк, сою, ріпак, тому є певні затрати, ми їх ще поки будемо підраховувати, звичайно, що курчат по осені рахують. Ось, але надіємося, що така сонячна погода, як і сьогодні, буде і надалі, і ми зможемо вчасно піти в фазу збирання врожаю, і хліб буде, і все в нас буде добре. Ви вже сказали, що більше в Кам'янець-Подільському постраждали від зливу. Почули, що в Білогірському. А взагалі ситуація по області яка? В яких районах більше, менше постраждали? Чи... так важко сказати. Справа в тому, що, як я вже казала, опади пройшли локально. Тому сказати, що якісь райони більше, якісь менше, я не можу. Бо, наприклад, два села рядом, в одному пройшов дощ, а в другому ні. Але є інформація про те, в яких господарствах, наприклад, зазнали
мали значних збитків? Ну, чесно кажучи, ми збирали таку інформацію, але сказати, що великі саме від дощу, я не можу сказати. Справа в тому, що найбільше постраждали посіви, по-перше, від заморозків, які були в травні, а по-друге, це від градобою, який пройшов на початку травня. Сказати, що від градобою, наприклад, найбільше постраждали окремі господарства. Це і в Славутському районі, це і в Полонському районі, це і в Волочиському районі. Заморозки найбільше вдарили по південних районах. Чому? Бо там раніше пройшли посівні роботи, тому вже відобразилися. Привести приклад, свій власний приклад. В мене хата в Старокостянтинові. Наприклад, сусідів град побив все. А в нас, слава Богу, я така гарна хазяйка, що я картоплю садила вже дуже пізно, вона тільки почала сходити. Вона не постраждала. А от якщо мова йде все ж таки не про маленькі присадибні там господарства, а про більші, то якщо зазнали збитків, чи можуть вони компенсації розраховувати на компенсацію від держави? Це дуже складне питання. Справа в тому, що можливість отримати таку компенсацію є через резервний фонд держави. Але для того, щоб отримати таку компенсацію, треба визнати, що дійсно була надзвичайна ситуація певного червоного рівня, так скажемо. Висновок про це надає Держметеослужба. І робить протокол комісія по ТЕБ і НС. Якщо вони визнали, що дійсно підприємство потрапило в смугу надзвичайної ситуації, так скажемо, в них є можливість отримати таку компенсацію. А є у нас такі випадки? Визнали якісь особи? Ні, в цьому році надзвичайної ситуації ніде не визнали. І саме головне, справа в тому, як. По-перше, ці гроші надаються на умові повернення. Це як безпроцентний кредит. Можливо, комусь і вигідно. Але одна з умов отримання такої компенсації – це або наявність страхування, або причина, уважительна причина, по якій господарство не змогло застрахуватися. Бо все-таки в свій час я була на брифінгу в міністерстві нашому, і вони казали, що ми халатність не страхуємо. А саме непроведення страхування вважається нехлюйством, халатністю. Навіть так. Маємо вже на телефонному зв'язку завідувачку сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології. Люся Ковалишина саме заступила на нічне чергування. Добрий вечір. Доброго вечора. Пані Люсю, розкажіть, будь ласка, скільки опадів в нашій області випало у червні і скільки це порівняно із нормою опадів? За 2,5 декади червня кількість опадів, що відмічалися на метеостанціях області, складає від 94 мм у Новій Ушиці до 153 мм в Кам'янці-Подільському. В Новій Ушиці це близько норми, в Кам'янці-Подільському перевищує норму у 1,5 рази. Північна та центральна частина області теж йдуть з перевищенням норми на 110-130%. І в середньому по області при нормі 99 мм ця кількість складає 124 мм фактично. І це 125% від норми. А з чим пов'язана така от синоптична ситуація? В основному від саме цього року у нас з кінця першої до середини третьої декади погоду західної і центральної частини України обумовлювало малоградієнтне барічне поле, зниженого атмосферного тиску з малорухомими атмосферними фронтами. І на півночі і сході його блокували поля підвищеного тиску. Переміщення не було. І це зумовлювало значну кількість атмосфери. До того ж, на висотах з півдня надходило тепле, вологе середземноморське повітря. Це посилювало цю нестабільність і сприяло виникненню сильних конвективних явищ.
А скажіть... За даними метеостанції області, протягом цього періоду йшли короткочасні дощі, які сягали критерію значних від 15 мм до 46 мм за 12 годин і менше. Інколи навіть це за 1-3 години. А скажіть, будь ласка, наскільки характерна така погода? От... Скажіть, пані Люсю, наскільки характерна така от погода із грозовими дощами, із градом, із шквалами от в цей період і для нашого краю? Ну, давайте ще трошки до кінця доведу речення. Будь ласка. За цей період ще грози відчувалися, гриміли значні грози, подекуди відмічався град 7-12 мм, і шквали до 15-18. На щастя, у нас значних шквалів таких, щоб за 20-25 метрів за секунду не було. І за даними нашого метеорологічного локатору, потужність купчасто дощових хмар часто сягало 12-15 кілометрів. Це дуже велика висота, значна висота. І при цьому локально той же локатор фіксував сильні шквали, крупні град та сильний дощ. Метеостанціями області воно не відмічалось, тому що воно не попадало в полі їх зору. А з 25 червня сьогоднішнього дня синоптична ситуація змінюється. Стаціювання низької повітряної маси в нашому регіоні припиняється. І переміщення повітряних мас на висотах набуває звичного для себе режиму із заходу та північного заходу. І дощ та конвективні явища носитимуть краткочасний характер, переважно в критеріях помірних та слабких, хоча в окремих випадках значні опади та сильні конвективні явища не виключені. А якої температури очікуєте от у найближчі дні? І, можливо, зазирнемо ще трошки далі, взагалі, яким має бути літо, якщо можливо це спрогнозувати? Подальше літо. Ну, на 26-27 червня на Хмельниччині погода без опадів. І температура повітря 26-го вночі 12-17, день 24-29, досить літня. 27-го температура дещо знизиться. А 28-29 вночі без істотних опадів. А в день короткочасний дощ, гроза, місцями град та шквали 15-20. І температура повітря підвищиться на 2-3 градуси. І знову 30 червня істотних опадів не прогнозуємо. І теж деяке зниження йде температури. Виходить, ну, по прогнозу, згідно прогнозу погоди, відділу довгострокових прогнозів Інституту гідрометеорології України, літо 2020 очікується зі значними перепадами температур від теплих до прохолодних. Навіть у ці дні зараз ми це вже бачимо, хоча не такі різкі, але все-таки зміни є по прогнозу, які ми даємо на ці 5 днів. І з ними, звичайно, в літній час це локальні конвективні явища, короткочасні впливи дощів. А причиною всього є занадто активна атмосферна циркуляція, яка й призводить до таких різких змін, значних змін і значних конвективних явищ. Пані Люсю, дякуємо вам. Завідувачка сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина була з нами на телефонному зв'язку. Ми продовжуємо з пані Вандою спілкуватися. От ми почули, що найближчі дні буде практично без опадів і температура така від 24 до 29. Оці теплі дні допоможуть підкоригувати ситуацію у тих районах, які більше постраждали в тих господарствах від дощу? Ну, думаю, що допоможуть, але в першу чергу, ну, крім того, що висохне вода на полях, а якщо буде різке піднімання температури, може створитися певна корка, це треба буде все-таки провести рихлення посівів для того, щоб можливість була кисню проникнути до кореневої системи. А крім того, все ж таки для колосових культур, таких як пшениця в першу чергу, такі дощі, вони сприяли вимиванню діючих речовин, тому обов'язково треба їх підживити азотними добрив. І триває ще сезон ягід. От цікаво, чи практикують вирощувати в нашій області ягідні культури і чи вони постраждали від дощі? Практикують. Ну, в першу чергу, найбільші площі в нас ягідних культур – це садова полосниця,
клубніка. А крім того, останніми роками в нас збільшилися площі таких культур, як жимолость, як чорна смородина, крижовник навіть. Ну, є культури. На них, на їх дозрівання вплинув градобій. Де його не було, там, в принципі, культури розвиваються нормально, особливо, якщо вони посаджені по сучасних технологіях на агроволокні, я маю на увазі суницю, що вони не можуть швидко починати гнити, що на них не заселяються гнилосні бактерії. Ну, така погода, так, вона дає взнаки на розвиток цих рослин і на їх кінцевий вигляд. І буквально двома реченнями, от усе, про що ми зараз говорили, от на ціні продуктів позначиться? Ну, вже позначилося. Вже в цьому році ми бачимо, що всі ранні фрукти, овочі, вони всі дорожчі. Зараз, буквально за останні 2-3 дні, трошки ціна на них почала падати, але вони набагато дорожчі, як були в минулому році. І це 80% створення цієї ціни – це за рахунок погодних умов. Я дякую вам, пані Ванда. І дякую всім, хто дивився і буде слухати радіоверсію «Теми дня» із пані Вандою Сердюк. Ми нині спілкувалися про те, як погода позначається на врожаї і вже позначилась, і ще, ймовірно, буде позначатися на ціні продуктів. Всім дякуємо. Гарного вечора. Нехай щастить.